принципі, описують всі дії при... Ми зараз з вами розберемо ознаки критичної кровотечі. Їх 4. Перша – це фонтануюча, пульсуюча кров з рани. Можливо, хтось з вас бачив таке явище, коли з рани є такий кровавий фонтан. З шиї він може бути майже до метру. Наступна ознака. Пляма на одязі, яка постійно збільшується. Тобто ви не бачите лише невеличку якусь пляму в крові. Ви бачите пляму, яка постійно збільшується, збільшується і збільшується. Що я роблю перше? Чіпляюсь за поранену кінцівку, щоб розкрити. Зробити перше кільце. Зрозуміло, так? Далі. Закидую максимально високо турнікет на кінцівку і відліпляю великим пальцем ось кінчик нашої спорту. Перехватую рукою і роблю перший затяг. Перший затяг, якщо у нас вийшло так, що ми... я от затягнув, і в мене ще проміжок, я перехоплюю знову, роблю рух від себе і знову до себе. Затягую максимально сильно і плею до фіксаційних дужок. Бачимо? Після цього я починаю закручувати турнікет. І кручу, поки крутиться. Зрозуміло? Немає фіксованої цифри, скільки треба крутити. Крутимо, поки крутиться, і ще й трошки, ще далі. Закрутив. Далі я продягаю залишок стропи, також фіксаційні дужки. І далі тайм-лен. Відбиваю час, перевіряю наявність критичної кровотечі. Немає критичної кровотечі, все круто, я молодець, я все зроблю. Здесь пишем. Здесь время. Пишем. Иди еще пишем время. Вот здесь пишем время. Здесь мы пишем. И проверяем пульс. Проверяем кровотечи, нема, жити буде. Все, круто.